Це щоденна програма «Ранок вдома». Дякуємо, що починаєте новий день разом із нами. За рік повномасштабної війни в Україні народилося 195 тисяч дітей. Це значно менше за показник попереднього року. Що і не дивно. В умовах демографічної кризи підтримка майбутніх батьків стає особливо важливою і матеріальна, і інформаційна. Тим паче, що ці речі часто пов'язані. Наскільки реально зараз вагітним отримати доступ до безоплатних медичних послуг і де вони можуть отримати про це інформацію, поговоримо з головою громадської організації «Ліки контроль» Наталією Гуран та доктором медичних наук, професоркою, виконуючи обов'язки директора Київського міського пологового будинку номер 1 Наталією Гончарук. Зустрічаємо. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Стайте, будь ласка. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую. Дякую. Ну, перше питання. Це ж, звичайно, ми знаємо, що зараз у нас демографічний спад народжуваності через повномасштабне вторгнення. Але тим не менш, ми розуміємо, для того, аби ознайомити і заохотити вагітних до безоплатних медичних послуг, на які вони мають мати право, був створений чат-бот. Я так розумію. Чат-бот називається «Бути мамою». Розкажи... Буду мамою. Буду мамою, так, вибачте. Я відповідальна майбутня мама. Я здам всі аналізи. Я пройду всі обстеження. Та скільки ж це коштує? Так, треба здати. Глюкозу, фруктозу, лактозу, мімозу. Аналіз крові. Біохімічний, біофізичний, геологічний, антитоксичний. Треба пройти. УЗД, 3D, 4D. А придбати ліки? Бібікол, фіфікол, рок-н-рол. Ой, не хвилюйся. А що, як ми скажемо, що усі справді необхідні аналізи і обстеження можна пройти безоплатно, без благодійних внесків і прихованих платежів? Дізнайся більше в чат-боті «Буду мамою» і розкажи подружкам. Розкажіть, як і де він працює? Чат-бот працює у Viber і Telegram. Ви просто в пошуку набираєте «Буду мамою» і все, ви вже в чат-боті. І там все дуже просто. Тобто є вагітність, є пологи. Вибираєте вагітність, отримуєте календар аналізів. Тобто жінка, вона собі вводить тиждень свій, і на цей тиждень отримує пам'ятку. По-перше, що зараз відбувається з нею, що відбувається з малюком, і пам'ятка, до якого лікаря йти, які аналізи здавати, що з цього всього безоплатне. От, ну, тобто, ми взяли такі дуже складні документи, це стандарт медичної допомоги, це там умови програми медичних гарантій, відкриті дані, і оце все дуже складне. Виклали такою простою мовою, доступною абсолютно для кожної, і створили такий чат-бот. Чесно, скажу вам від себе, я двічі народжувала діток, і я пам'ятаю, я приходжу на цей огляд до лікаря, і вона мені каже, значить так, ти маєш здати ті аналізи. Я кажу, добре, здала. Потім каже, а наступного місяця ти маєш там глюкозотолерантний тест, ще що здати. Я собі завжди думала, боже, як мені це все запланувати? Це ж так полегше життя, коли в тебе є цей телеграм-бот, ти розумієш, коли тобі треба здати які аналізи, коли підготуватися, коли звільнити час, щоб все це встигнути зробити. Бо так, це робота, і нелегка, скажімо так. Насправді, ми ще перед тим, як розробляти чат-бот, провели такі глибинні інтерв'ю з щойно ставшими мамами жінками, і зібрали от їхні такі найчастіші питання, і вони всі, просто всі в один голос говорили, ми не розуміємо, для чого стільки аналізів? Це ж просто якийсь жах. Ми просто, вся вагітність – це суцільні аналізи. Тому в чат-боті, от, за допомогою колег з першого пологового, вони допомогли оцю там складну таку медичну інформацію викласти дуже просто, але при цьому пояснити жінці, для чого, власне, оці всі аналізи. Чому саме важливо зробити УЗД на такому терміні? Чому що це... таке?
скринінги, це, да, чому саме там, ну, да, це складно. Так, і от ви сказали вже, що умови зараз такі не найкращі, угу. Дуже велика міграція людей. І ми подумали, що... Ну, от коли людина там, яка, по-перше, нагадаю телеглядачам про те, що завдяки медичній реформі ми вже більше не прикуті до свого місця реєстрації, місця проживання. Ми угу. можемо обслуговуватися будь-де. І от там жінка, яка, наприклад, зареєстрована, ну, не знаю, в Краматорську, вона переїхала в Київ. І як їй зорієнтуватися, власне? І от це... Бо да, часто питають, от що таке відкриті дані, що це таке відкриті державні дані, для чого це таке все складне, там жінкам по 25 років, ну середній вік вагітної, для чого їй оце знати? Ну насправді, оце все таке складне, воно просто допомагає нам зробити простий сервіс, де людина в один клік бачить поряд собою, які є пологові, клас. Куди вона може звернутися. Це круто. Це дуже. Ви сказали, що зараз медична реформа рухається, правильно? Так. В якому напрямку вона рухається? І чи буде така можливість, щоб ведення вагітності в майбутньому стало безкоштовним для майбутніх мам? Тому що з особистого, з власного досвіду, я вам скажу, що ведення вагітності, народження дитини і далі, ну це все не дешево. А при сьогоднішніх реаліях, де дуже, ну, у людей немає таких коштів, скажімо, то і діти вважають це розкішю. Чи можемо ми сподіватися, що буде настільки реформована медична система, що майбутні мами мають можливість на безоплатну діагностику і ведення цієї вагітності? Давайте ми на сьогодні відповімо. Да. Ось на сьогодні ми вже маємо це. І... повністю. Так, на сьогодні... Я 2 роки тому назад народжувала, ще такого не було. Не було ведення, ведення по вагітності, спостереження по вагітності, не було пакета ще. І на сьогоднішній день, вже 2-й рік поспіль, є пакет, який входить до програми медичних гарантій, який оплачується коштами НСЗУ, тобто коштами держави. І пакет по веденню вагітності, він на сьогоднішній день діє. І ті заклади, які... заключили договір з Національною службою здоров'я, включаючи цей пакет, вони отримають фінансування відносно оплати кожного випадку ведення вагітності помісячно. І це дає змогу, особливо в нинішніх умовах, наприклад, от як Наталія привела приклад, що там, наприклад, жінка там проживала в Краматорську і навіть стала на по спостереженню по вагітності по місцю проживання там, де вона була. І тут склалися обставини, які вимусили її її сім'ю, там, наприклад, переїхати до іншого місця проживання, то вона може абсолютно спокійно звернутися до того закладу, знову-таки використавши той же чат-бот, який вона обере, чи за там найближчим розташуванням, чи, наприклад, за іншими якимись критеріями, який має договір з Національною службою здоров'я України, саме по пакету ведення вагітності, ведення спостереження вагітності, і прийти до того закладу і спостерігатися там, де вже вона безпосередньо перебуває на той момент. І це дає змогу нашим пацієнткам отримати ті послуги по веденню вагітності, включаючи ті ж самі скринінгові УЗД, включаючи ті ж самі обстеження, які входять в умови... Ну, в пакет основний, пакет, я так розумію. Основний, так, вони всі їх отримують безоплатно. Супер. Дуже дякуємо вам. Дуже дякую за те, що завітали до нас і за таку чудову ініціативу. А я хочу від себе сказати, нехай якомога більше майбутніх мам користується вашим чат-ботом. Папа! І якомога більше в нас народжується Чарівник. Щасливих діток і сім'ї збагачуються нашим майбутнім поколінням. Дякуємо вам. Дякую. Дякуємо.